13, 20 чи 30. Ми були краще в квартирі. І це як ми просто притулені. Це все. А хто у вас, хто з вами був, як виховувалися? Ми вдвох з чоловіком були. А тоді от уже, поки невозможно, то вилетіли швидко. З квартири закрили і вскочили в підвал. Вони прийшли просто допомагати. А ви да тут хозяин? Бабушка. Мама. Бабушка Катя. А сколько бабушке Кате лет? 83. 83 года. Я вляла, коли заглобали там.